Червонокнижна тваринка із зони бойових дій. У Миколаїв з Донеччини привезли врятовану перегузню. Це різновид хора, яка тепер проживає в квартирі волонтера. Чому Нелі Яровенко шукає рідкісному звірку місце у приватному розпліднику? Далі в сюжеті. Цю тваринку на смітнику в жахливому стані знайшли бійці 30-го батальйону. Один з військовослужбовців має позивний Льолік, звідси і прізвисько тваринки. Перегузню назвали Льолою, бо спочатку волонтери думали, що це дівчинка. Це заперечив ветеринар Миколаївського зоопарку, який оглянув тваринку і визначив її стать, стан здоров'я та приблизний вік – 2,5 місяці. Поэтому он уже довольно взрослый. В таком возрасте не уходит от мамы. А до этого мальчики рассказывают, что собака задавила такого большого и притащила, помякали, ну, задавили. Может, родители его, Лёлика. Певний час бійці, які витягли Льолика зі смітника, намагались знайти норку і повернути його додому, але поруч нічого подібного не виявили, а за лінією розмежування шукати було небезпечно, як для бійців, так і для самої тваринки. Написали вони в защиту в Київ, Київську, і Антоніна Гашовська побачила, там так вона стоїть. Ну і так вийшло, що от перед праздничні вихідні якраз були. И мы искали, кто поедет. Ну, как позвонили мне, ну, как бы я, недолго думая, собиралась и поехала за ним. Зараз у квартирі Нелі Льолік намагається уживатись із котом-шашликом, який дуже ревнує господарку до нового вихованця. А волонтерка тим часом шукає розплідник, який буде готовий прийняти червонокнижну тваринку на постійне проживання. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.